Реабілітація не в медичній палаті, а в котеджному будиночку. На Рівненщині облаштовують модульне містечко для захисників. Уже встановили 10 таких будиночків. Кожен зроблений під ключ. Там є все необхідне для життя, меблі, техніка. До того ж, це житло інклюзивне. Більше про оселі для пацієнтів шпиталіум дивіться у сюжеті. Це повноцінна двохкімнатна квартира «Смарт». Дві спальні і вітальня-студія. Ось такі мобільні будиночки облаштовують на території Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. Кожен дім обладнаний усім необхідним вже з технікою та меблями. Такий собі міні-котедж підлаштований для людей з інвалідністю. Спеціально передбачене місце для того, щоб на візку можна було під'їхати. Також тут вбудований холодильник для хлопців зробили. Також розробили і замовили спеціальні стелажі для того, щоб можна було доставати тарілки, там, вілки, щоб можна було легко до них достати. Ще в інклюзивному будиночку є дві спальні, вітальня та санвузол. Таке житло на Рівненщині виготовляє релоковане підприємство з Харкова. Цей будинок приїжджає повністю вже готовий, його краном встановлюють, він складається з двох частин, їх з'єднують між собою і будинку вже можна через 3 дні після встановлення можна в ньому вже знаходитись. Модульне містечко зводять для військовослужбовців, які дістали поранення і проходять лікування у медзакладі. Будиночки розраховані на 2 людей. Ми зробили, спроектували так цю кімнату, щоб людина не відчувала себе, що вона знаходиться десь в лікарні, да, наприклад. Щоб це була повноцінна кімната, як у кожного вдома. На території медзакладу вже є стаціонарні будиночки котеджного типу, про них добре відгукуються бійці. Нове будівництво розширить можливості комфортного розміщення пацієнтів, переконані у шпиталі. У таких оселях захисники зможуть перебувати разом зі своїми родинами. Як етап реабілітації, коли вони вже зможуть самостійно пересуватися або на кріслі колісному пересуватися, вони будуть переводитись в будиночки котеджного типу, навчатись, адаптуватись, щоб слідуючий етап – це додому. Наразі тривають внутрішні роботи в будиночках та облаштування території містечка. Його зводять у рамках спільного проєкту обласної адміністрації, ради та одного з українських поштових операторів. Ми дуже думали довго, щоб зробити для того, щоб зробити реабілітаційний центр кращого місця, ніж в Рівненській області, ніж Клевенський госпіталь ветеранів війни не знайшли і вирішили інвестувати. Вартість даного проєкту сягає 25 мільйонів гривень. Це ці всі будинки, які ви бачите. Обласна влада на благоустрій території та підведення інженерних мереж надала ще 3 мільйони гривень. Наші військові, які проходять реабілітацію в госпіталі, лікування, могли проходити психосоціальну реабілітацію вже не в палаті, а безпосередньо в будиночку, який поблизу території самого госпіталя. Таких будинків 10, вони всі будуть змонтовані і 1 листопада безпосередньо вже будуть функціонувати в повному обсязі. Кожен інклюзивний будиночок монтують з автономним опаленням, тож у них можна зимувати. Загалом тут одночасно проживатимуть 20 військовослужбовців. З Рівненщини з Вірою Перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».